майданчик для запуску повітряних зміїв, а неподалік навчають, як самостійно зробити таке диво. З чого починається виготовлення повітряного змія? Воно починається з бажання. Якщо є бажання, то можна зробити все. Матеріали можуть бути різні. Може бути папер, може бути плівка поліетиленова, може бути тканина, але така тканина, яка не пропускає повітря. Та зробити повітряного змія – це півсправи. Куди важливіше правильно запустити його у небо? Зробити змій і запустити – це я б поділив на дві частини. 30% – це зробити повітряний змій, а 70% – це запустити повітряний змій. Значить так, ділюсь опитом. Перше, запам'ятайте на все життя. Повітряний змій літає тільки проти вітру. Вітер для повітряного змія – це як бензин для машини. Неподалік зміїв – майданчик для фейс-арту. На обличчях хмельничан оживають кішки, тигри та сонечка. А це вже сушка. Щоправда, замість білизни – фото. На них квіти, красиві та романтичні місцини Хмельницького. І традиційно найбільше поціновувачів зібрав майданчик для частувань. Тутешні майстри пригощали хмельничан справжнім козацьким кулішом. Це старий козацький рецепт, передавався з покоління в покоління. Самий найстрашніший секрет – він має готуватися на природі. І, звичайно, з душою. Тільки з душою. Складові частування традиційні, кажуть козаки. Втім, є родзинка, що додає йому неабиякого смаку. Інгредієнти – душа, вода, крупа, м'ясо, сало, олія, цибуля, морква, зелень, цибуля. Все. Таку майстерність оцінили хмельничани. Це вже друга порція. Все дуже смачно, мені дуже сподобалось. Я дуже вдячний тому, хто це приготував. Як завжди, залишається тільки на чистий казан. Отак сприймає хмельничан наш куліш. Також «Екодрайфест» вмістив конкурс дитячих малюнків, танцювальний флешмоб та показ екологічного кіно. Загалом свято вдалося. Тепер містяни очікують нових проєктів від Хмельницького молодіжного клубу розвитку. Дуже круто. Обов'язково прийду на інші фестивалі, особливо на «Грінфест». Багато цікавих людей і завдяки цьому можна знайти нових друзів. Я сьогодні дуже з багатьма познайомилась. Цей фест – це дуже, мені здається, такий великий крок у розвитку нашого міста і молоді у цілому. Мені подобається атмосфера, дуже класно організовано. Хмельницький молодіжний клуб розвитку, молодці. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ті8+.»